Цього тижня в Україну нарешті завезли, чи то винайшли тести експрес, тести на коронавірус. Їх тепер можна купити в аптеках. Ми на нашому народному ток-шоу скористалися цієї можливості. В одній із аптек міста купили два таких тести, і ми з Катєю сьогодні вирішили перед ефіром їх провести. Про результати дивіться далі. Масажуємо спочатку от від кісті до пальчика. Це для того, щоб у вас холодні руки розігріти і щоб вийшла крапелька крові. Все. Сподовжуємо пальчик. Спортом. Так, стався. Ой, я переживаюся. Так, не хвилюйтесь. Так, тираємо. Насправді він такий інтуїтивно зрозумілий, правда, так раз для домашнього вжитку. Все. Не хвилюйтесь, там нічого страшного немає. Треба викласти якийсь заспокійливий для тих, хто боїться уколів. Катю, ти боїшся результату чи ти боїшся самого процесу? Ти боїшся процесу. Ну це вже не так страшно, як боїтися результат. Не хвилюйтесь, так я вас попрошу. Все, не дивись. До речі, тест, який ми вже зробили, поводиться дуже дивно. Немає ніяких змін. Поки що нічого не зрозуміло, що з цим тестом відбувається. Так. Все добре. Першу капельку заберу. Ну все, друзі, час пішов, 15 хвилин і побачимо всі результати. Чекаємо. Мами, я здорова! У мене результати не такі оптимістичні, тест виявився недійсним. При цьому, в принципі, немає ніяких сумнівів, що провели ми його правильно, оскільки нам допомагав медпрацівник, робили ми це не самі, тим не менше, ніяких змін на тесті немає, і в інструкції пише, що такий тест не можна вважати дійсним, ми не знаємо результату. Ну, тим не менше, бачите, що бувають і такі моменти, деякі тести можуть розчарувати. Тож, наші глядачі, одразу хочу заспокоїти, ми абсолютно здорові, але ми повинні перевірити себе як журналісти, бо працюємо в полі і практично щодня зустрічаємося з різними людьми, отож ми повинні для вас нести інформацію і бути абсолютно здоровими. Тож, ми здорові, але головне, це, що ми перевірені.